На перше запитання відповідь. Було дуже несподівано і дуже страшно. Відповідь на друге запитання. Покинула свою домівку та й перейшла на українську мову. На відповідь на шосте запитання. В мене на той час не було дітей. Відповідь на сьоме запитання. В мене є син, йому 16 числа буде місяць, його звати Матвій. Відповідь на восьме запитання. Я отримую від ООН 2000 гривень, і на сина тільки оформила 3000 гривень. Відповідь на дев'яте запитання. ЮНІСЕФ я не получала допомогу, від Червоного Хреста ще теж не получала допомогу. Відповідь на десяте запитання. Нас приютила жінка похилого віку, дала нам кімнату в будиночку в селі. Відповідь на одинадцяте запитання. Більше допомоги мені, певно, потрібно. Ну, таке продукти, гігієна для дитини. Ну, поки що таке памперси. Інколи буває, що я кого годую грудьми, інколи буває, що мало молока або не жирне, то може якась суміш дитяча дуже треба. Та під памперс йому треба постійно крем. Ну, таке гігієна та для дитини. Відповідь на дев'яте питання. Боюсь я, щоб не прилетіло, не дай Бог, сюди, бо дуже шкода втратити дитину. Не дуже шкода, а дуже боюсь втратити, певно, дитину. Майбутнє України я бачу вільне, незалежне, без окупантів, щоб нарешті закінчилася ця війна. Дякую. Дякую всім фондам, що є і допомагають нам, українцям. І дуже прошу, щоб ви передивились це відео і передивились мою анкету. І якщо є можливість, надали мені якусь допомогу, бо ці гроші, які дає держава, ті 2000, воно просто не вистачає. А допомога продуктова чи гігієнічна, то я ніколи на неї не попадаю. Дякую, до побачення.